16 великих атракціонів у парках обласного центру пройшли експертизу і у повній мірі готові до роботи. Хоча каруселі у Тернополі встановили, що у 80-х роках минулого століття, та нині вони справні для відвідування. Тепер важливо, кажуть спеціалісти, щоб відвідувачі дотримувалися нескладних правил безпеки. Далі у сюжеті Марії Котенко. Іван Линда уже 13 років працює техніком-механіком парку «Топільче». Каже, перед початком сезону робота кипить. Берізку, карнавал, човники, залізницю, автодром, сонечко та дзвіночок оновлюють і перевіряють, даючи потрійне навантаження. Всі технології проходять від і до, тому що і нагрузки даємо. Які це технології? Провіряємо метал, чи якісний приїжджає до нас оптива. Комісія приїжджає, тоді випробування йде, що нагрузку велику даємо, нагрузку в три рази більшу, як повинна бути, щоб були безпечні всі качелі. Ми все ремонтуємо, відновлюємо, щоб мали діти приходити, не були, як той казав, обіжені, щоб не боялися, щоб сміло йшли. А так, таких немає нічого, щось складного немає. Все. Часто ламається? Ні. Там практично автодром, що більшість у нас слабенький. У парк Топільче цьогоріч придбали новий атракціон для наймолодших відвідувачів – тепловіз «Гусеничку». Але діти надають перевагу стареньким і улюбленим. Які улюблені? Напевно, сілодочка. Човники? Так. Яка сама улюблена? Автодром. Що там є, розкажи? Там треба їздити на машинах. А вмієш вже керувати? Сам їздиш чи хтось старших з тобою? Ні, сам їжджу. А про правила безпеки знаєш? Ну, так собі. Ми з класом туди приїхали на відпочинок покататися. А подобається тобі? Так, дуже подобається. Ти вперше чи вже був? Тут був. Які найбільші атракціони тобі до вподоби? Качельки. Качельки? Човники? Так. А про правила безпеки знаєш на них? Так. Треба не витягувати руки, не вистрибувати, щоб не впасти. І треба вчасно зупинятися, щоб знати, коли зупинитися. Ну, коли ти катаєшся, ти піднімаєш вгору висоту і опускаєшся знову вниз. А не боїшся? Ні. А яка улюблена качеля? Моя улюблена качеля є човник. Знаєш правила безпеки, як правильно поводитись? Так. На них треба вчасно присідати і вставати, і не вистрибувати, коли ти вже хочеш зупинитися, а попросити когось, щоб тебе зупинили зі старших. Класний керівник 4 класу Світлана Іванівна із своїми дітьми на каруселі приїхали із Козови. Каже, що регулярно відвідують атракціони. Діти задоволені, та й ціни дешеві. Практично кожен рік ми з дітками приїжджаємо на ці качелі, оскільки ми хочемо, щоб їм запам'яталося, адже це все відбувається в їхньому дитинстві, і вони тоді здружуються і згадують ці такі чарівні хвилини дитинства. Про правила безпеки розповідаєте, якось нагадуєте їм, тому що дітки? Так, звичайно, перед кожною поїздкою, входячи в автобус, ми завжди нагадуємо правила поведінки на різних атракціонах, на їхніх улюблених машинках, на човниках. Хоч вони вже давно є, але це є улюблені качелі наших дітей. Так, діти? Так. У парку Національного відродження розміщено 9 атракціонів. Усі також пройшли технічний огляд і справні для відвідування. Ціни квитків на атракціони цьогоріч не зросли.